жахом серце огортає, думи мозок виїдають. Як побудувати сина, коли їжу відбирають? Як сказати, щоб тримався? Як сказати, щоб не плакав? Як сказати, що зостався без сестер він і без тата? День пройшов, ми протримались. Ніч іде, мені тривожно. Знову у думах я вагаюсь, чи прожити завтра зможем. День неначе рік минає, тягнеться. Ми хочемо жити. Людей з 10 в день вмирає. Більше нікому тужити. Вже в селі тепер нелюдно. Вже ніхто не привітає. Тільки тихо і похмуро вулицями смерть гуляє. Ось і я сижу і плачу. Та не плачу, просто сльози. І ховаю, щоб не бачив мій синок зі страхом очі. Встану, зранку помолюся. Бога я прощу щодня. Перед образом стелюся, щоб урятувати сина. Дасть Господь мені терпіння. І піду я в поле з болем, щоб знайти хоча б коріння. Ще так день прожити зможемо.